відкритому. З вами Каріна Зайналова. Вітаю! Долітався. Зранку над Дніпропетровщиною наші вартові неба збили ворожий безпілотник, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Також зранку росіяни атакували і Нікополь. Поцілили по місту дроном камікадзе. Про це повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Тероризував Нікопольщину ворог і напередодні ввечері. Двічі обстріляв район з артилерії. Снаряди прилетіли по Мирівській та Марганецькій громадах. Минулося без постраждалих. 12 липня – дата, яку не стерти з пам'яті нікопольців. У цей день 2 роки тому росіяни вперше обстріляли місто. Люди кажуть, удар був неочікуваним і цинічним з боку ворога. Як це увесь час жити під щільним вогнем російської артилерії та не зламатися? Розповімо у вечірніх випусках новин на відкритому. Це було зненацька і це було жах. Ніхто не розумів, що відбувається, що робити. Їздив на підпитку та ще й з документами померлого родича. У Дніпрі покарали шофера-порушника, повідомляють в управлінні патрульної поліції області. На водія склали протокол і відсторонили його від керування автівкою. Фальшиве ж посвідчення забрали слідчі. Травмував власну дружину. У П'ятихатках повідомили про підозру 45-річному чоловіку. Про це інформує управління Нацполіції Дніпропетровщини. Кажуть, інцидент між подружжям стався у них вдома. Під час сварки зловмисник взяв зі стола кухонного ножа та вдарив жінку у живіт. Потерпілу госпіталізували. Нападнику нині загрожує до 8 років позбавлення волі. А жителю Кривого Рогу повідомили про підозру за допомогу у нелегальному виїзді за кордон. Про це інформують у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Східного регіону. Зокрема, чоловік обіцяв надати таку послугу своєму знайомому. За це просив 10 тисяч доларів. Утім, незаконний бізнес викрили правоохоронці. Нині ж суд обрав запобіжний захід зловмиснику. Це тримання під вартою з можливістю внесення застави у понад 240 тисяч гривень. Немає води з березня. На це жаліються жителі села Вільне. Кажуть, вже декілька разів подавали скарги до різних інстанцій, але результату нуль. Знімальна група «Відкритого» відправилася до села та поспілкувалася із місцевими. Як ті живуть без води і що на це відповідають владці? Дивіться далі у сюжеті. Что это за хозяйство, когда у нас такого, безлад. Какую мы идем в Европу, если вернулись к тазикам мыть посуду? Жителі Вільного жаліються. У половини села немає води. І така ситуація тут ще з березня. Без технічної і пані Надія. Вона проживає зі своєю 95-річною матір'ю. Наші вулиці на горі. І от к нам вода не доходить. У нас навіть крани тепер поржавіли. Аби отримати хоч якусь питну, жінка їздить на велосипеді з ведрами до найближчого колодязя, що за декілька вулиць від її будинку. А в душ, щоб повезти, мені потрібно 4 відра води привезти з цього колодця, глибиною взагалі непонятно якої. Тому дуже трудно зараз без води. Я взагалі мовчу про одежду постирати, допустим, собаку напоїти. Це взагалі просто капець якийсь. Інші жителі села кажуть, хоч крани сухі, але рахунки за воду приходять регулярно. Проте, як виявилося, платять не за питну, а за повітря, наголошують місцеві. Кожен місяць платимо. Ми ж відкриваємо щочок, щоб перевірити воду. А воздух-то на качі. Цього місяця я заплатила 20 кубів за воздух один. Аби розв'язати проблему, жителі збирали підписи та двічі відправляли скарги до селищної ради та до комунального підприємства. Було 2 скарги 40 підписами. Мені було відмовлено в реєстрації, в консультації, в якійсь пораді. Мене взагалі отуда виставили з погрозами перестати все це робити і сидіти вдома. І в такому руслі це все було. Проте жителі села не опускають руки, тож ми разом з ними поїхали до Губинихи, де працює селищна рада. Люди вимагають відповідей від голови. Ми з Вільного приїхали по поводу нашого селищної ради і нашого села. Ми хочемо добиватися, щоб в нас був порядок в селі. Ніхто на це не звертає уваги. Проте на робочому місці селищного голову не застали, тільки одного з його заступників. На тих вулицях, де води немає. І там бригад ремонтних. Хтось бачив ремонтні бригади в Вільному хоч раз? Ні. Заступник сказав, що про проблеми він чує вперше, але пообіцяв її розв'язати. Ми зв'яжемось з Ліною Вікторівною, з якимось вже, напевно, алгоритмом, як ми це бачимо. Почуємо те, що там хочуть побачити інші мешканці. Також цього разу у селищній раді все ж зареєстрували скаргу. Після селищної ради разом з жителями вирушаємо до комунального підприємства «Господар». Саме воно відповідальне за надання водопостачання до села Вільне. Село Вільне. Засохло. Не в курсі, ви можете мені все не розказувати, що воно засохло. А причина? Фахівець пояснив, що у селі немає води з декількох причин. Найголовніше з них – відключення світла та відсутність палива для генераторів, за допомогою яких насоси качають воду. Будемо перекривати, щоб можна було хоча б башню, хоч якусь наповнити. Непонятно. Спеціалісти працюють, що буде. Але це не все. Існує ще одна проблема, зазначає фахівець. Наголошує, люди незаконно врізаються в труби для поливу городу. Включають воду, а найбільша проблема – це те, що поливається. Набирають люди, в кого є, з'являється вода, вони одразу набирають собі про запас, а наверх же ж вода не йде, то, що їй не вистачає. Тож, аби вирішити цю проблему, працівники підприємства разом з жителями села Вільне зібрали ініціативну групу. Так виявлятимуть людей, які врізалися у трубу. Надалі їхні дані передаватимуть відповідним органам. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Трамвайний переїзд на перехресті проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери відремонтують до 27 серпня. Про це повідомляють у міськраді. Фахівці розповідають, колію капітально не оновлювали понад 30 років. Роботи проводили частково, утім рейки зносилися. Загалом буде виконано ремонт близько 250 метрів колії. Також буде облаштовано два посадкові майданчики для пасажирів. Звісно, що в себе роботи включають і облаштування, і ремонт стрілок, стрілочних переводів. Загалом роботи плануємо завершити до кінця літа. З початку 2024 року ми вже виконали повністю ремонт 9 таких трамвайних переїздів. Це були трамвайні переїзди по проспекту Богдана Хмельницького, на Донецькому шосе, на проспекту Лесі Українки та вулиці Андрія Фабра. І зараз проводиться ремонт аварійного переїзду на цьому перехресті, а саме проспект Лесі Українки та вулиці Степана Бандера. Понад 300 – саме стільки розвивальних ігор нині доступні на безкоштовній платформі для дошкільнят, яка працює у Дніпрі. Про це повідомляють у міськраді. Завдяки онлайн-сервісу діти віком від 5 до 7 років можуть тренувати мовлення, а ще вивчати математику, довкілля, соціум та мистецтво. Доступ до занять відкритий постійно. Для того, щоб почати користуватись платформою, батькам потрібно перейти за посиланням sadok.dniprorada.gov.ua та вже відразу можна починати користуватись платформою. Хочу зазначити, що доступ до всіх занять відкритий навіть без реєстрації, для того, щоб батьки та вихователі у садочках могли відразу з легкістю починати заняття разом зі своїми дошкільнятами. Був найсильнішим у стрибках з вежі, а ще з 1-метрового та 3-метрового трамплінів. 13-річний спортсмен з Дніпра Дмитро Вишиванов став абсолютним чемпіоном на турнірі у Хорватії. Про це інформують у відділенні Національного олімпійського комітету області. У змаганнях брали участь спортсмени з 7 країн світу. А Денис Микитюк із Дніпропетровщини став бронзовим призером чемпіонату України з триатлону, повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Змагання провели у Києві. У програмі для спортсменів був біг на 5 кілометрів і плавання на дистанції в 1 кілометр. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах Відкритого. Бережіть себе. Побачимось.